Так, доброго дня, друзі. Виходимо в ефір. Повідомте якимось чином трошки, що чи нас видно, чи нас чути. Добре, нас бачать. Виходимо. Маємо до вас декілька слів, що відбувалося вчора і що може бути сьогодні. Перш за все хочу звернутися до наших закарпатських друзів. О, пішло. Добре, секунду, я хочу показати вам усіх нас, що ми всі на місці. У нас є одна втрата, тимчасово затримали одного нашого повстанця, бо всі називають нас тячівськими повстанцями. Затримали мого брата Володимира. Відразу про нього. 8 чоловік затримали, було затримано 9 чоловік, одну людину відпустили дуже сильно побиту. Що їм інкримінують? Я вчора розмовляв з братом, у нього настрій піднятий. Він почував себе дуже весело, казав навіть, якщо, бо є всюди докази, що він взагалі не бив правоохоронців. А це саме та стаття, яку їм інкримінують. Побиття правоохоронців, нанесення їм тілесних ушкоджень. Ну, от така у нас склалася ситуація. Ми, виявляється, вчора побили правоохоронців. Вони дуже довго шукали відео, на якому можна було побачити доказ, де сам безпосередньо Володимир наносив якісь там побої, чи мав в руці якусь палку чи камінь. Вони мали десятки відео зі сторони Верховної Ради, на яких видно і в наші відео в тому числі, де Володимир зупиняє це все так, як ми анонсували, що ми будемо проводити мирну акцію і будемо старатися зробити все, щоб сутички максимум, щоб було, якщо дійшло так, як ви бачили у Тячеві, чого не було зроблено. Це, ну, потіснилися із правоохоронцями і все, щоб не було ніяких зі сторони травм. Цих відео у них було предостатньо, а такого відео вони шукали до ночі. Потім розуміли, що вже перетримали це тих 3 години, написали. І, ну, наскільки ми спілкувалися з працівниками відділення поліції, в якому його тримали, вони говорили нам вже після того, вийшли на вулицю і казали, що абсолютно немає, що йому пред'явити, але є жорстка команда зверху, це все нікого не цікавить. Його треба затримувати і потім будете щось шукати. Пишіть хуліганку, пишіть, що треба, його на 3 дні, щоб вони далі щось шукали. Тобто ніяких проблем з тим нема. Сьогодні їм оголосять підозру. Ще раз кажу, там стаття, по-моєму, 345, побиття працівників правоохоронних органів. Всі 8 чоловік, ми не відрізняємо ні свого Володимира, товариша, для нас усі рівні, вони всі друзі наші, вони стояли плече о плече з нами. Всім, за всіх будемо однаково йти в суди відстоювати позицію, поміж тим будемо тут продовжувати те, що вчора почали робити. Далі, закарпатці. Вчора дуже був приємно вражений, не то, що не сподівався, але прочитав на сторінці священника Тересіанської церкви, куди ми всі, більшість наших хлопців ходить, за нас, нас підтримують, за нас моляться, про нас знають, нам вірять. Хочемо передати привіт і подяку. Я думаю, ви вірите, ми не прийшли, ви знаєте точно, що ми не проплачені якісь там, ви знаєте, хто ми і чого ми добивалися всі останні ці 3-4 роки. Я ще з дому питають, що хто крім Володимира там був побитий, говорили, що наш побратим із Рушова Валера дуже побитий. Це все слухи, ви маєте розуміти, що там відбувалося, можливо, хтось десь там трошки когось і штовхнули. Але це не проблема. Все, показую вам наших хлопців. Вінниця. Вінниця до нас долучилася. І з передової. І хлопці з передової. Все, показую тепер наших, вам усіх рідним. Крим. Крим. О, і Крим є. Юрчику, покажися. Ну, то можна.
Валерку Грушеві привіт. Ну, а піднімайся. Добре, просто ми всі є, дивіться, не переживайте, все добре, ми нічого не боїмося, ми знаємо, що за нами правда, ми робимо добру справу, ми не злочинці, і ми далі віримо, що в мирний спосіб змусимо цих бариг піти із влади. Дивіться, тих самих 5 метрів, які були вчора, ми не наблизилися і не намагалися туди ближче заходити. Це не є нашою метою. Ми хочемо, щоб вони звідти вийшли до нас. Окремо хочу показати тим українцям, які вагаються їхати чи не їхати. Тут стоїть камінь, на якому вибито перед Верховною Радою. Саме тут поставили його ветерани добровольчих батальйонів. Є стаття 5 Конституції України. Я хочу чітко вам її показати. Прочитайте. Якщо влада порушує права людей, повстання – їхнє священне право та обов'язок. Це записано у Конституції України в статті 5. Ми не порушуємо закону України. У нас є це право, гарантоване Конституцією. Ми мирні протестанти, ми маємо на це право мирним шляхом, тиском дотиснути цих сволочів, які роблять те, що ви знаєте. Сьогодні повідомимо вам ще окремо про те, коли буде суд, звернемося до киян, слідкуйте, в якому суді будуть нашим хлопцям обирати запобіжні заходи. Я думаю, це буде там особисте зобов'язання, підписка про невиїзд, не знаю, домашні арешти, можливо, будуть брати їх депутатів, дуже є. Ну, я не сказав, що багато, але є хороші депутати, які готові брати їх на поруки. Не переживайте, такі люди, як ми, навіть соромно, що не маємо якихось кримінальних справ. Хороші повстанці, ми ще і дилетанти, але хороші такі, що довше займаються цим, то мають по 3-4 справи. Це все нормально, це без цього нікуди. Привіт усім. Добре, друзі, тоді що, до слідуючих ефірів. Ми тут, ми з вами, чекаємо вас, не переживайте. Ми знаємо, що це не буде за один день. Ми говорили 3-4, ну, можливо, буде 4-5. До нас дзвонять люди, люди їдуть. Ми не можемо наперед нічого загадувати. Ніхто не знає, що буде завтра. Ми знаємо тільки те, що було вчора. Ми вам про це розповідаємо. А що буде завтра? Будемо робити те, що маємо робити, а буде те, що буде. З нами Бог, з нами правда. Слава Україні! Героям слава! Все, до слідуючого зв'язку, друзі.